початком війни на більшості території України було введено заборону на продаж алкогольних напоїв. Наразі в деяких областях послабили так званий сухий закон. Проте на Прилуччині ці обмеження діють і продовжуватимуть діяти, зазначає очільник районної військової адміністрації Володимир Чернов. Я вже неодноразово казав, алкогольні напої не є життєво важливим елементом. І ні до чого доброго він не доводить. Розпорядження, якщо комусь не зрозуміло, є розпорядження, і воно не відмінялося. А те, що десь там в якихось регіонах хтось щось комусь дозволяє робити, у нас рішення поки так. І воно не змінюється. Алкоголь – це не хліб, без нього можна прожити. Тому у мене категорична позиція, тому що у нас усі небойові втрати, усі події надзвичайні відбуваються в стані алкогольного сп'яніння. Враховуючи те, що я сказав, що відновлення життєзабезпечення – це не менш складний і важливий процес, ніж організація національного спротиву, тому ми продовжуємо мораторій на продаж алкогольних напоїв. Хоча, дивлячись на те, що люди затримуються в стані алкогольного сп'яніння, до людей не доходить, як до тих, хто наживається на цьому, займається реалізацією, виготовлення саме несертифікованих алкогольних напоїв і реалізовує їх. Вони не розуміють, що вони, скільки вони горя творять, наживаючись на цьому. Тому ми продовжуємо, скажімо, виявлення цих людей і всіх будемо наказувати. Я категорично в цьому питанні налаштований. Заборона на продаж алкоголю на Прилуччині діє з 26 лютого і може бути скасована лише із закінченням війни, говорить Володимир Чернов.